Пухнасті, милі та кумедні. У соцмережах майже кожне відео з котиками набирає чимало переглядів. Маша, Мілена, Кітюня та Мурзик. Це улюбленці пані Галини. Із котами живе вже 20 років. Згадує, як вдома з'явилася трикольорова красуня. На мусорці валялась, теж вибросили. Така була зачухана. Жалко, стали, простерилізували. Тепер вона живе вдома. Жалко, жалко стало. Думаю, там, де двоє, там і троє. Раді Бога. Жінка ділиться. Її пухнастики лікують. Кошка приходить, ложиться от сюди на грудь. Все, через час-полтора давлення ушло. Я не можу без котів. Мені вони подобаються, вони мене лечать. Так що і емоції великі. Підгодовує пані Галина і вуличних котиків. Сюди приносять смаколики люди з інших будинків. Аліна Кученьова розповідає, любов до тварин у неї з дитинства, а тому разом із своєю родиною допомагає хвостатим у всьому місті. Ми кожен день, коли вигулюємо свою собаку, кормимо кошечок, собачок. Вот. З дому беремо їду, яка залишається, або покупаємо щось в магазині. Я, коли в магазин хожу, взагалі бачу, якщо собака або кошка якась сидить на вході, обов'язково щось їм куплю, покормити, вот, тому що у них нікого немає, крім нас. Закликає допомагати котикам і в соцмережах. Я снимаю сторіс, коли кормлю бездомних животних, і говорю людям о том, що ви можете точно так же присоединяйтесь к Лика-Пика челленджу, кормите бездомних животних. Радует, конечно, что все больше и больше людей добром занимаются, подкармливают их и не остаются равнодушными в стороне. Сьогодні ж у Європі відзначають День кота. Одомашнення цих хижаків почалося понад 9 тисяч років тому на Ближньому Сході. У багатьох країнах, наприклад, у стародавньому Єгипті, кішки вважалися священними. Їх шанували та їм поклонялися. Проте нині на вулицях дуже багато безпритульних тварин, яким особливо важко у холодну пору року. Якщо ж ви хоча б зрідка погодуєте, змайструєте будиночок із коробки, або ж просто винесете ганчірку, щоб котикам на дворі було тепліше, то не лише зробите добру справу, а ще й допоможете вусатим вижити. Карина Анциферова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».